Привіт усім! Відривайтеся від буденних справ. У нас термінова планерка. Плануємо наступний вікенд із Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Маєток мушкетерів. Колись там дійсно розроблялися військові стратегії і готувалися до облог. А тепер його називають одним із найромантичніших на галицьких землях. Це все про Свірський замок. Гіди часто називають цей край галицькою Гасконньо. Розкішні поля, мальовничі сади і десь там вдалині гори дійсно нагадують французькі краєвиди. А серед них – розкішний старовинний замок. Першу твердиню облаштували місцеві магнати-брати Свірські ще у 16 столітті. Дерев'яний і не такий привабливий замок слугував радше не маєтком, а такою собі схованкою для простого люду. А ось такий красивий, білокам'яний, з грифонами і європейськими рисами, він лишився нам від другого власника – графа Цетнера. Ідеальні декорації до фільму про мушкетерів. Так свого часу і вирішили творці легендарної стрічки 78-го року. І не раз розбивали там знімальний табір. Невеличке село Свірш розташоване всього у 40 кілометрах від Львова. Найпростіше туди дістатися автівкою. Але і рейсові, і туристичні автобуси регулярно виїжджають з міста Лева. Де зупинитись, де поїсти, чим ще зайнятись, крім милування архітектурою замку? Відповідь на порталі Зручно Тревел. Забувайте Свірський замок. Прощаюся з вами всього на тиждень і тільки, щоб підготувати нові плани на наступний вікенд. Гарного відпочинку!